Місце сили підлітків. Відсьогодні у Києві запрацював простір, спеціально створений для дітей віком від 10 до 17 років. Там проводитимуть різні активності від арт-терапії, перегляду кіно до лекцій на серйозні теми. Також можна отримати психологічну допомогу і знайти справжніх друзів. Зручне місце розташування недалеко від Поштової площі. Деталі у Наталки Білогурової. Давайте ми дізнаємося. Перше, на чому хочу наголосити, це те, що абсолютно всі активності, перебування тут, арт-терапія, майстер-класи абсолютно безкоштовні для підлітків з 10 до 17 років. І немає потреби мати якийсь статус чи бути соціально незахищеним. Для будь-якої дитини можна реєструватися і приходити. А тепер я вам проведу екскурсію цим місцем сили. Це лекторський зал. І ви подивіться, який він зручний. Тут підлітки не будуть сидіти за партами, вони будуть зручно розташовуватися. Там, бачимо, є такі платформи, самі вони будуть і виступати, і їм будуть щось розповідати. Можна сидіти де завгодно, як їм зручно. І все зроблено так, щоб воно викликало відчуття такої доброзичливої, світлої атмосфери. Саме ці діти і підлітки через не так багато років будуть представляти Україну і саме реалізовуватися як підприємці, державотворці, громадські діячі. І один із тез, які вони також часто нам озвучують, що от всі говорять про відбудову, але ж відбудовувати будемо ми. Чому нас ніхто не питає? І, звичайно, тобто тут інтегровано будуть різні активності, спрямовані на українську ідентичність. А ще будуть дні, коли лекторський зал перетворюється в кінотеатр. Тут є проєктор, зручні місця, все для цікавого проводження часу. Місце сили – це три поверхи. Ми перебуваємо на першому, є цокольний, там облаштували укриття. Вірніше, якщо прислухатись, його просто зараз облаштовують, збирають меблі. Ремонт вже проведений і дуже цікаво, що дітям сподобався дизайн з плиткою, а в укритті не можна робити плитку, тому її просто намалювали. Тепер збирають меблі і з 25 грудня запускається повноцінна робота центру і там вже все буде зроблено і безпечно. А на другому поверсі теж є дуже цікаві активності і кімнати, місця для роботи з психологами. Кімната, мені дуже подобається назва, дорослим вхід заборонено, і кімнати арт-терапії. Тут можемо побачити терапевтичну і арт-зону. Ось кімната для індивідуальної роботи з психологами. Тут не працюють з важкою травмою, але підліткам сьогодні дуже складно і не обов'язково бути сильно травмованим чи знати якісь пережити якесь насильство. Дуже багато є чого дітям розказати. Важливо виразити свої емоції та якісь історії, бо я не дуже полюбляю розповідати про історії з війни свої особисті. Для мене це якось відкритися іншим було сьогодні дуже важливо. Я очікувала це відкриття дуже сильно. Я місце сили – це про любов до людей, це про друзів і це про, я сподіваюся, це буде дуже потужне ком'юніті. Мені тут дуже сподобалося. Тут дуже такий комфортний простір, він дуже наповнений. І тут такі, відчувається такий комфорт і цей затишок домашній. А це кімната, куди дорослим вхід заборонено. Бачимо, там немає жодних меблів, все буде на м'якій підлозі, є ось м'які такі подушки, все, щоб їм було зручно і комфортно. І вся атмосфера, весь ремонт сучасний, гарний. І головне, що кожну кімнату обговорювали з підлітками. В січні прийняли рішення будувати це місце сили. І все узгоджували з ними, тому що це будувалось для них. І тут будь-яка картина, будь-який дизайн меблі погоджено з підлітками. Світла простора кімната для арт-терапії. І тут не будуть навчати, як правильно, наприклад, малювати. Тут ти будеш малювати, як тобі хочеться. Ця кімната про те, аби висловити свої емоції, ліпити, малювати, що завгодно робити. Зареєструватися можна на нашому сайті spacedobrodi.club. Там є програма. Підлітки або їх батьки обирають окремі курси або заняття, реєструються, на декілька можна зареєструватися. Наголошу, що все це безоплатно, тож обов'язково приходьте, записуйте своїх дітей і користуйтесь такою чудовою можливістю. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».